Вітаю. Путін оголошує нову мобілізацію. Той призив, про який попереджали, що має відбутися одразу після переобрання, так званого переобрання кремлівського диктатора. Є дані британської розвідки, є дані, що будуть набирати на наших тимчасово окупованих територіях і Луганщина, і Маріуполь, і багато інших наших територій. Ну і плюс є зараз трошки інформації про поставки. Франція начебто хоче нам щось передати. Є інформація від Форбса, який теж пише, що начебто готуються якісь поставки. Ви знаєте, ми вчора говорили, що поставок не вистачає. Максимально сильно нам не вистачає поставок. Тому давайте проговоримо, що твориться на території Росії, які можливості з'являються там. Ну от щодо мобілізації і проговоримо, що відбувається у нас. Але два прохання. Перше – це донат. Ми з вами зібрали 750 тисяч, а треба зібрати 768. Менше 20 тисяч гривень. Давайте дозакриємо цей збір. Купуємо реби, після цього перейдемо до дрона. Дрон буде знищувати, а реби зараз захищають. Бахмутський напрямок. Друге – це підписка. І третє, друзі, всі, хто сьогодні святкує, вітаю зі світлим святом Пасхи. Давайте зараз перейдемо до менш світлих речей. Перейдемо до Путіна, який починає призив на військову службу 150 тисяч осіб від 18 років. Опублікували указ глави держави, так званої, про весняний призов, де очікують побачити 150 тисяч молодих росіян. Згідно з підписаним документом, з 1 квітня до 15 липня на військову службу РФ призвуть 150 тисяч осіб, росіяни віком 18-30 років. Ну, для цих росіян віком 18-30 років 1 квітня явно не буде святом. Вони бачили, куди поділись попередні 400 тисяч так званих росіян, які гниють сьогодні в полях Донбасу, які гниють в полях Херсонщини та Запорізької області. Насправді Путін давно готував цю річ, але просто боявся її робити через те, що розуміє, що його державна машина може не втримати великий набір, так як він хотів там і 300, і 500 тисяч, і мільйон. Він розуміє, що кришку може зірвати в киплящій каструлі. Ну от і саме тому намагається обережними кроками. Британська розвідка загалом каже, що в місяць він під'їдає по 30 тисяч солдатів, щоб підтримувати війну. Щомісяця це дозволяє їм покривати втрати та продовжувати війну проти України. Ну, власне, так, як і говорить, йдеться в повідомлення Міністерства оборони Британії, їхньої розвідки. Так, як і говорить наша статистика, що в день вони не менше тисячі людей втрачають, оце якраз і є, ну, якийсь гарний для них день, можливо, наші щось святкували, то там 650, 720, але загалом тисяча, півтори росіян залишається в цих прекрасних землях. Також британська розвідка каже, що російські війська продовжували поступове просування на захід від Авдіївки. В Міноборони Британії також припускають, що наприкінці березня 2024 року росіяни могли взяти під контроль два села Тоненьке та Орлівка. Росія продовжує атакувати кілька інших точок на лінії фронту, але за останні тижні досягли незначного прогресу, а по місцях навіть відступали. Міноборони Британії додають, що Росія має значну кількісну перевагу, зокрема у техніці та боєприпасах. Ймовірно, ну тут вони далі повторюють, що вони набирають 30 тисяч додаткових солдатів і швидше за все продовжують зазнавати втрат, продовжуючи атаки, спрямовані на виснаження українських сил. Що тут важливо додати? Насправді, Росія зараз у цій тактиці людських жертв вчить Китай. От ми бачили, що вони створили вже таке невелике китайське військове містечко на своїй території, де показують їм про те, що ось дивіться, можна засипати людьми, ну от можна засипати живим матеріалом, і Захід в шоці, Україна в шоці, не знають, що робити, бо технологічно ви все рівно, скажімо так,
їх не зможете перегнати, тому, типу, бийте живовою силою. Дивіться, вас 1,5 мільярда, ви зможете їх закидати шапками. І китайці начебто почали задумуватися над зміною стратегії. Ну, це путінська ідея продати модифіковані стратегії Радянського Союзу на використання Китайській Народній Республіці. Що цікаво в цій історії? Що Путін продає стратегію, яка потім проти самого Путіна і повернеться. Якщо китайці навчаються засипати людьми, то після війни з Заходом китайці, точно неважливо, вона буде переможна чи програшна. Якщо переможна, китайці на коні успіху і перемоги поїдуть добивати Росію. Якщо вона програшна, теж китайці підуть за якоюсь швидкою перемогою, ну і зрозуміло, що це буде Росія. Тому в даному випадку добре, що навчили китайців цій стратегії, тепер хоча б буде зрозуміло. Крім того, що мобілізація проходить на російських територіях, зараз мобілізація може проходити і на тимчасово окупованих. Це те, що потім росіяни будуть розганяти, що в Україні братовбивча війна. Самі вихвачують наших людей на тимчасово окупованих територіях, а потім починають розповідати в книжках з історії років за 100-200, як це все відбувалося. Насправді це насильна мобілізація, коли затягують, викрадають і дуже часто беруть якраз таки не етнічних росіян, а саме українців, беруть якраз інші українські національності, в тому числі і кримських татар, ну от і відправляють їх на війну. Тому, друзі, якщо хтось із вас по ту сторону зараз лінії розмежування це чує, просто збирайте інформацію, забирайте зброю і переходьте на українську територію. Якщо ви українець і не хочете точно воювати, а ми точно знаємо, що ви не хочете, знайдіть всі можливості прибути на територію України і зробити так, щоб російська армія зазнавала втрат, а ви залишались живими. Тому виводьте з ладу техніку, робіть все можливе для того, щоб принести користь своїй батьківщині. Власне, на Луганщині голова ОВА наш заявив, що примусову мобілізацію розпочали. Кампанія триватиме продовж квітня-липня, так само, як і на території Російської Федерації. До неї підлягають чоловіки 94-2006 років народження. Так звані ВМС ЛНР отримали наказ вживати всіх необхідних заходів для встановлення місцезнаходження громадян, які ігнорують військомати. Далі історія йде по Маріуполю. Аналогічно теж росіяни намагаються проводити мобілізацію, просто фізично викрадаючи людей. І ось це якраз те, чим, на чому росіяни і спеціалізуються, і це, власне, те, що росіяни люблять робити найбільше – викрадати і вшивати в ряди своєї армії. Ну, а потім це називається Російська Федерація. Тому наші знають, що робити. І, друзі, не потрапляйте під цей під ці жорна, тому що вони вас просто фізично перемелють. Боїтеся, що не пройдете, просто сховайтеся, щоб вони вас не знайшли. Але з окупованих територій ніхто не повинен воювати на стороні Російської Федерації. Навпаки, шукайте наших, передавайте інформацію, зливайте інформацію, де знаходяться їхні пункти, штаби, де все їхнє там має місце бути, щоб потім наші ракети та дрони могли туди прилітати. Бо що цікавого? Я зараз ще вам про Маска хочу і про Францію, але що цікавого, що Росія не може захиститися від українських безпілотників? Ось така інформація з'явилась зараз в медіа, і це насправді прекрасно, тому що Росія вже жалілася Сполученим Штатам. От, Росія намагається уже все робити тільки ж, аби ніхто, значить, не хтось натиснув на Україну і зробив так, щоб Україна не використовувала безпілотники по російській території. Але є одна, ну, немаленька, надзвичайно велика проблема для Росії, те, що безпілотники ми робимо самі. Це наші технології, ми їх придумали, ми їх зараз колись після перемоги будемо продавати і за кордон, зараз вони нам самим треба. Ну, от, і це, власне, одна з наших стратегій – бити безпілотниками там, де Росія не може захиститись. ППО їх не бачить, відслідковувати вони їх не можуть. І морські безпілотники, і безпілотники, які летять небом. Це прекрасна, класна, топова історія. І Росія вже жаліється всюди по світу,
що давайте Україні заборонимо використовувати безпілотники по території Росії. Друзі, ми тільки почали це робити, повірте, вам сподобається. Чи ви думаєте, що тільки ви можете бити по нас іранськими шахедами і все вам буде сходити з рук? Ні, Україна не дурна держава, ми своїми мізками створюємо те, чим будемо знищувати вас уже сьогодні. І безпілотники – одна з таких речей. І коли наші безпілотники летять на тисячу кілометрів і знищують вашу нафтопереробку, це тільки початок. Далі будемо бити по виробництвах дронів, далі будемо бити по військових базах, будемо бити по місцях паркування ваших літаків. І далі, далі, далі всі військові дозволені цілі будуть знищені. Просто зараз треба збільшити кількість виробництва. Треба збільшити кількість виробництва цих дронів, цих БПЛА, тому що вони для нас надзвичайно потрібні. Якщо Росія їх боїться, значить треба брати. І ще тут теж британська, не без британської розвідки, після ударів по Севастополю Росія намагається захистити порт в Новоросійську. Ви ж знаєте, що вони відбортували туди свої бляшанки, які вони називають Великим російським флотом, і зараз вони будуть стояти там. Ну і бачать, що раз по Севастополю б'ємо і знищуємо там все, що тільки можна, то хто нам заборонить бити по Новоросійську? От розвідка британська каже, що Росія намагається захистити свої об'єкти в порту Новоросійська від атак з боку України. Це вони написали в Твіттері. Ну от знімок входу в порт Новоросійська свідчить, що він тепер частково перекритий баржами для зниження ймовірності прориву українських надводних дронів. Бася, ну не люблять вони наші дрони, ну от що ти тут зробиш? Ну, точно так же, як ми не любимо самих росіян. Але кількість росіян зменшується, а кількість дронів навпаки росте. Загалом нам треба поставити це на промислове виробництво. Зараз це робиться достатньо швидко, але, що називається, крафтово. Да, руками роблять. Нам би зробити класну лінію з виробництва, щоб по тисячі, по дві тисячі в місяць ми могли робити. Ось тоді б росіяни зрозуміли, хто насправді королева морів, і це для них було б насправді найкращий кайф, бо ви знаєте, старе російське прислів'я «б'є, значить любить». Ви тільки уявіть, як вони нас починають любити, якщо своїми дірявими баржами намагаються закрити свій дірявий порт. Друзі, повірте, українські мізки працюють, як і там зробити вдалий удар. Розвідка нагадує, що після серії успішних ударів України по порту Севастополя Новоросійськ став критично важливим для захисту найцінніших активів Чорноморського флоту Російської Федерації. Відомстві зазначили, що колишній командувач Чорноморського флоту Віктор Соколов, отакий от, був замінений після того, як Україна досягла успіхів у застосуванні надводних дронів проти російських цілей як у морі, так і в порту. Його наступник – віце-адмірал Сергій Пінчук. Ймовірно, намагається підвищити шанси на виживання російських кораблів шляхом вжиття додаткових превентивних і оборонних заходів, в тому числі звуження походу до портових споруд додали у розвідці. Ну, друзі, давайте чесно, ми керуємо цими дронами красиво, точно і прекрасно, того навіть якщо там буде маленька сілинка, то наші заїдуть. Це перше. Друге, що я хотів сказати. Росія дуже смішна. Чого ж ви раніше не оборудували свій Новоросійськ? Нащо ви прийшли в Крим? Нащо ви нам напихали оці харківські угоди? Жили ж тихо і спокійно, ми вас не чіпали, ваші кораблі були, плавали в Чорному морі, інколи навіть виїжджали до Башара Асада в Сирію, бомбили там школи. Ми навіть в це не лізли, хоча, напевно, вже тоді треба було допомагати правильній стороні. Так от, зараз ви ховаєтесь в Новоросійську, нічого не підготовлено, нічого немає, Севастополь, тю-тю, прощай. Розумієте, ось це Росія. Було ж нормально, треба захватити, спортити, а потім тікати. Ну, але Україна точно зупинятись не збирається. Але лом, лідер суспільної думки, так званий Ілон Маск, фанат Путіна, фанат Кремля, хоч і кормиться за американські гроші, все рівно не може покинути свій сентимент. Хтось каже, що це сентимент республіканський, хтось каже, що він кенонський, це типу, Кенон є така
ну, дуже конспіративна мережа ком'юніті в Сполучених Штатах, які підтримують Трампа. Хтось каже, що він антиукраїнський, хтось ще якийсь. Ну, не знаю. Я думаю, що він комерсант і хоче бути над схваткою, робити пропутінські заяви, щоб доїти Путіна, робити прокитайські заяви, щоб доїти Китай, тим часом в Штатах запускати ракети, виробляти машини, ну, от, і заробляти гроші, будуючи мережу для розвідки. Так? Але що він сказав? Про те, що Росія може дійти до Дніпра і захопити Одесу. Ну, от, для України було трагічною втратою життів атакувати російську більшу армію, яка мала глибоку оборону, мінні поля і сильну артилерію, коли Україна не мала переваги в бронетехніці чи в повітрі. На його думку, це міг передбачити будь-який дурень. Він нагадав, що рік тому рекомендував Україні спрямувати всі ресурси на оборону. Росія не має шансів захопити всю Україну, оскільки місцевий опір на Заході буде надзвичайним. Але Росія, безумовно, отримає більше землі, ніж вона має сьогодні. Чим довше триватиме війна, тим більше території захопить Росія, поки не дійде до Дніпра, який важко подолати. Однак, якщо війна триватиме досить довго, Одеса теж впаде. Чи втратить Україна весь вихід до Чорного моря чи ні, це, на мою думку, справжнє питання, яке залишиться відкритим. Я рекомендую врегулювати це питання шляхом переговорів до того, як це станеться. Маск в своєму дописі не закликав країни Заходу збільшити допомогу Україні, щоб його прогнози не справдилися. Ну, от це вам теж історія путінських наративів. Вони, з одної сторони, тікають, відводять кораблі, жаліються, що в Білгороді діє угрупування російське, і там початки громадянської війни, окупація їхніх територій. От. Але в той же час Росія заохочує Маска писати такі антиукраїнські пости, що Україна втратить території, що Україна буде відступати, що Україна... Стоп! А хто ти такий? Ти пишеш там про дурнів, які не передбачили наступ. Найбільший дурень в цій історії – ти. Тому що ми ні на кого не нападали. І якщо подивитися лютий 22-го року, то напали на нас. І сили були в десятки разів більше, ніж в 23-му, коли ми пішли в контрнаступ. Україна показала, що може бути в 10 разів і в 15 разів меншою, але дати рівний бій, а то і краще, якщо дивитися 22-й рік. Да, в 23-му, в тому числі і Маск, який знижував подачу інтернету, впливав на цю війну в негативному руслі. І багато його союзників і партнерів, які мали вчасно поставити зброю, теж негативно вплинули. Але питання сьогодні року 24-го. Куди ми йдемо і що несемо? І якщо ми кажемо, що ми йдемо перемагати диктатуру, в якій ніхто не хоче жити, бо Маск чомусь не живе в Китаї чи в Росії, Маск живе зараз в Техасі, створив компанії в Каліфорнії, заробив там мільярди і тихенько в Техас. Бо Штати дозволяють тобі тут мати виробництво, а тут жити і платити маленький податок. І мільярди доларів економляться кожного року, тому що він живе в Техасі. Джеф Безос так само живе собі в Майамі. Знову ж таки, щоб не платити податки. Але Штати це дозволяють, Штати це заохочують, Штати дають змогу ось так робити. І ми розуміємо, що для нас це історія про те, щоб показати їм, що насправді відбувається, різниця між Росією та Україною, різниця між Китаєм та Сполученими Штатами. Друзі, із важливого, що я ще хотів додати, що Росія сьогодні обстрілювала Україну, Україна перехватила велику частину ракет, але треба розуміти, що не всі. Ну, от і були прильоти, Росія дуже сильно цілить по енергетичній системі. Тим часом Франція заявила, що передасть Україні стару, але придатну техніку для використання. Ну, от про це заявив глава Міноборони країни Себастьян Лекорню. За його словами, йдеться про сотні одиниць техніки, яку після заміни на нову не заборонять передавати Україні в 24-му та на початку 25-го. Ну, скажімо так, цього року використати її ми більш за все не зможемо. Крім цього, Лекорню зазначив, що Франція також готує нову партію зенітних ракет «Астер-30» для систем ППО
французьких і розробляє боєприпаси з дистанційним управлінням, які можуть доставити в Україну вже цього літа. Ну, такі речі нам підходять, але краще більше і швидше. Ну і Forbes американський вийшов з тим, що скоро Україна може бути завалена боєприпасами. Для них готують, для цих боєприпасів якраз готують основу для передачі. От, і це буде краща артилерія для нас. І зараз вони, ну, скажімо, це прогноз Форбса. Форбс робить рідко прогнози, але зазвичай вони влучні. І говорять про те, що тривалий період Україна воювала в умовах нестачі боєприпасів з причини, в тому числі, блокадою допомоги здебільшого дружніми до Росії крилом республіканської партії. Але ситуація починає змінюватися. Україна очікує постачання великої кількості снарядів і готується до цього. Зокрема, Україна ремонтує гаубиці М-37, які переважно були надані Сполученими Штатами. Видання наводить слова головнокомандуючого ЗСУ Олександра Сирського, який розповів, що виробництво деяких із запчастин, що використовуються в цьому процесі, налагодили тут зараз в Україні. Зокрема, про відновлення кожної одиниці цієї гаубиці використовується 40% деталей із запчастин, виготовлених для потреб Збройних сил України на вітчизняних підприємствах. Важливий момент, адже надсилання пошкоджених зразків зброї іноземним виробництвом на ремонт до інших країн призвело до тривалих затримок. В деяких випадках йдеться про місяці. А насправді, так, наприклад, штучна нестача танків «Леопард-2» в українських бригадах. Але, наприклад, те, що ми ремонтуємо самі, це може бути 1-2-3 дні, максимум тиждень, і танк на полі бою. Ремонтуючи свої сотні М777, локально та додаючи запчастини місцевого виробництва, замість того, щоб відправляти гармати за кордон чи чекати поставок деталей іноземного виробництва, почали розбирати пошкоджені гаубиці і відремонтовувати прямо в себе на батьківщині. Зазначається, що Україна отримала від союзників щонайменше практично 200 одиниць гаубиць М777 до 2023 року. 5-тонні гаубиці на 5 осіб, які метають 155-міліметрові снаряди на відстань 28 миль, по-нашому це 45-50 кілометрів, були одним з найкращих гармат в українському війську, за словами одного з військових, причина в точності пострілів. Ну да, радянська техніка, вона менш влучна, ну і знову ж таки 155-ті стріляють краще, ніж радянські аналоги. Нестача гаубиць не найбільша проблема української артилерії. Її найбільшою проблемою є дружні до Росії республіканці в Палаті представників, говорить Forbes, які почали блокувати подальшу допомогу Україні. Позбавлення американських боєприпасів, українські батареї перейшли від 10 тисяч снарядів на день до 2 тисяч. Республіканці, можливо, нарешті піддадуться інтенсивному тиску, щоб стати на бік демократичної України замість авторитарної Росії. Спікер Палати представників Майк Джонсон пообіцяв запланувати голосування щодо нової допомоги уже на квітень. Якщо це станеться, уряд США потенційно може терміново відправити в Україну сотні тисяч снарядів. Вони можуть почати надходити одночасно з прибуттям щонайменше мільйона снарядів, закуплених для України в рамках чешської ініціативи. Також надійдуть боєприпаси, обіцяні Європейським Союзом. Незабаром Україна може бути завалена артилерійським боєприпасами. Якщо так, українська артилерія захоче повернути до строю кожну гармату, яка може бути і безпечно стріляти. Ось чому так важливо, щоб українці почали ремонтувати всередині всю свою техніку. Ще одна новина по боєприпасах в цьому стилі теж в Форбсі. Міністр оборони Естонії Хано Певкур повідомив, що частина боєприпасів, які викупляють для України в рамках чешської ініціативи, потрапить на фронт уже через пару місяців. Частина лише до кінця року. Це пов'язано, зокрема, з тим, що їх треба перевірити, адже невідомо, в якому вони стані. Ви знаєте, що чехи згрібали всюди, де тільки можна по світу. Мільйон снарядів. Молодці, що зробили, передають в Україну. Насправді, не найбільші гроші. Питання 1,5-3 мільярди євро. Знову ж таки, наші ворюги крадуть більше. Знову ж таки, Захід, Європа, Євросоюз, які мають мільйонні, трильйонні бюджети, сьогодні не можуть виділити 3 мільярди. Та дайте 10 мільярдів, давайте по всьому світу скупимо і 155, і ті радянські, щоб ми могли стріляти. Чим важливий Forbes? Forbes – це видання республіканців.
Насправді ще й сам Стівен Форбс свого часу сам балотувався в президенти, не виграв, правда. Але це демонстрація того, що уже прореспубліканська преса змушує республіканців голосувати. Раз. Друге, підпирає їх. Тому зараз питання не в тому, чи будуть снаряди, чи не будуть. Будуть гроші, чи не будуть. Питання наступне. Коли вони будуть? Ось це для нас зараз критично. Бо ми бачимо, що Путін збирає війська. Путін участками відступає, зокрема, по морю. Ну от, але збирає війська, щоб атакувати по нашому суходолу. І, що дуже важливо, запускає свою пропаганду, зокрема, Ілона Маска, типу «Українці, здавайтеся». Ось це вікно тиску на Україну. Чим воно зумовлено? Відсутністю великої кількості снарядів. Тому Путін зараз хоче, от заяву Піскову накладіть на це, що українці, прийміть окупацію, бо буде більше. Тобто йдуть торги. Прийміть там, де ми стоїмо, бо ми підемо, захватимо Харків і Дніпро, або, як там говорили, Харків і Одесу. Я вам говорив, що будуть заходити з Сумщини на Харків, відрізати по старих радянських картах. Одним словом, вони торгуються. Тільки прийде зброя, все, Росія готова буде уже там, де вони стоять, і навіть далі, а то й виходити, коли ця зброя почне стріляти, і росіяни почнуть відступати. Згадайте Харківщину, згадайте Херсонщину, згадайте ту ж саму прекрасну Сумщину. Тому ось тут зараз дуже важливі рішення, які важливо пам'ятати, що тільки прийде зброя, Росія почне відступати, як оті кораблі до Новоросійська. А зараз на оці так звані ядовиті пропозиції точно вестись не треба. Хто такий Ілон Маск? Він пише, він не дурень, він давно рекомендував. Юнаці, ви займаєтеся старелінками, ви займаєтесь машинами, ви займаєтесь ракетами. От і займайтесь ними далі. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зможуть від католицької Пасхи до православної Пасхи встигнути поставити снаряди та проголосувати, власне, за гроші та зброю для України в парламенті американському, а в Європі мобілізуватися, щоб доплатити решту чеку чеської ініціативи. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друге, я вас дуже попрошу підписатись на цей YouTube-канал і зробити донат для наших хлопців-дівчат, інтернаціональний легіон, бахмутський напрямок. Купуємо реби для 2 машин медичної евакуації наших бійців. 2 кілометри довозить дрон, точка пересадки, і далі вони везуть. І щоб до них FPV не прилетів, треба реби. Будь ласка, 20 тисяч залишилось, давайте доб'ємо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.